Сенсаційна перемога з напіврезервним складом. Шахтар здолав мадридський Реал у Лізі чемпіонів. До перерви гірники тричі взяли ворота команди Зінедіна Зідана. Усі голи були забиті після контратак. На 29-й хвилині Корнієнко вдало скинув під удар ТТ, а за 4 хвилини рахунок вдалося подвоїти завдяки автоголу мадридців. Наприкінці першого тайму черговий м'яч за гостей поклав Соломон. Після перерви Реал пішов у наступ і за 14 хвилин скоротив відставання. Ба більше, навіть претендував на нічию, але у компенсований час арбітр скасував третій гол іспанців через офсайд. Тож гірники вдало розпочинають євросезон і очолюють свою групу.